Кащуха. Диви, який побудували. Диви, оце такий побудували вони. Що це? Це якась будівля якась. Оце побудували, а ось все. А оце бачу? Якісь люди ходять. Що воно таке? Якісь вегани ще. Що воно? Ого, це побудували і покрасили, бачиш? Оце. І червоний, синій, там, і блакитний. Оце. Я в шокі. Це бомжарник.